7 листопада 1917 року в Петрограді, тодішній столиці Російської Республіки, відбувся переворот. Або за старим стилем це було 25 жовтня. 25 жовтня у Петрограді було повалено тимчасовий уряд. На його зміну прийшли більшовики. Сьогодні 100 років з дня відзначення Великої жовтневої революції. Саме так нарікли цей день більшовики. Отож, зараз будемо дізнаватися в кобилячан, чи знають вони, яке свято відзначали буквально 25 років у кобиляках, та й взагалі ж в усьому Радянському Союзі. Я в мир удивительный этот пришел, отваге и правде учиться. Единственный друг, дорогой комсомол, ты можешь... Скажіть, будь ласка, знаєте, яка подія сталася 7 листопада? Ні. Жовтнева революція була. Це скільки років? 100 років. 100 років вже пройшло. Ну. Да. 7 листопада, це ж раніше як парад був по-старому. Жовтневе що в нас було? Революція, що ми по історії вчили у школі. День Октябрської революції, 1917 році. Революція велика жовтнева, соціалістична. Це ми знаємо, Молодші від мене не знають цього. 7 листопада не пам'ятаю, якщо чесно, ні. Ну, я не скажу точно, як вона називалася. Скажу. По-моєму... Століття революції. Я не знаю. Ленін. Рода да? народних комісарів. Це так важливо. Та колись був День революції. А як ти думаєш, я не знаю. Октябрський. День революції був вже і все. 7 листопада? Угу. День Октябрської революції. Не застав я тих времен. Велика жовтнева соціалістична. Не вчив я ні Леніна, нікого, чесно кажу. День студента? Ні, 19-й день студента. А я не знаю, що це за число. Це більшовики, революція. А, революція, все сповнено. І скільки оце років минуло, можеш сказати? Та може більше 100 год. Правильно, сьогодні тільки не більше 100, а рівно 100. Ну рівно 100, я знаю, ми історії хорошо було. Було мало свят, але вони були такі весомі. Це були радянські часи і в такі дні людині давали випустити, я так думаю, правду. Так от 7 ноября – це день революції. Трошки вдівалися в чисті костюмочки, вірили не тільки в ці лозуни. Демонстрація була, звісно. Весело відмічали. Люди гуляли, так як зараз поминають, хто за кого. І більше поминок іде по телевізору, чим праздники. Дітки. З бантиками, з прапорами, оркестр. Раз помню площу, ту, що те заасфальтували. Ага. Цілу ніч асфальтували, щоб вже ж було. А тоді це дощара, як учесав, такий ливень, ніхто і не було. Ні людей, ні начальства, ні партійців, нікого. Такий ливень у ливень. Аби вернулося назад, ну вже не вернеться, правда?